Українські захисники відтіснили російських загарбників і просунулися південніше Бахмута у Донецькій області. Про це повідомляють аналітики Інституту вивчення війни. Ідуть вперед наші військові і на заході Запорізької області. Продовжуються наступальні дії Збройних сил України і на Мелітопольському напрямі. Про це вже повідомляє Генштаб. Олександр Бородін з нами на зв'язку. Це пресофіцер 3-ї окремої штурмової бригади. Пане Олександре, вітання вам. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Отже, те, що ви спостерігаєте зараз, зміна тактики росіян, те, на якому населеному пункті вони зараз зосереджують свою найбільшу увагу. Що можете сказати? Наразі вони, як і ми, намагаються штурмувати. Тобто це процес, який з обох сторін іде. До прикладу, там за останню добу було багато штурмів від Богданівки до Андріївки, Кліщівки. Які ми відбили на штурмів росіян. Тобто це постійно або штурмуємо ми, або штурмують вони. Також авіація, артилерія, в цілому піхотні штурми, плюс враження, намагання уразити авіацію, артилерію досить щільно. Ну і мінування. В цілому тактика сильно не змінилася. А це правда, що менше почали застосовувати техніки на кшталт танків, БТРів, більше йдуть в бій малими оцими групами піхотними? Тобто тактика, яка фактично застосовувалася і цими вагнерівцями? Так, в цілому, ну, вони завжди бережуть техніку, особливо танки, там, до прикладу, крайні модифікації, простіше роту покласти бійців, ніж щоб ми знищили танк. Зараз те ж саме, вони не йдуть під підкриттям техніки взагалі. Тобто це може там працювати танчик, може працювати БТР, але все це здалеку, тобто ніякого прикриття броні для захисту піхоти вони не використовують. Проте треба зазначити, що порівняно з Вагнером, ну тоді були прям як ми їх називали, місні штурми, по 6, 7, 10 навіть разів за день. І це була робота, коли були і професіонали, і зеки. І в цьому була деяка сила. А зараз це умовні мобілізовування, така солянка без роботи професіоналів. Якоїсь критичної загрози вони не становлять. Ну так, масово намагаються взяти. Ну, до речі, просуваючись на різних напрямках і на Запорізькому, зокрема, чи вдається, пане Олександре, перерізати або якимось чином блокувати ці логістичні шляхи? Тому що саме цими областями, цими, ну, скажімо, пунктами, да, росіяни забезпечують себе і зброєю, і особовим складом. Наразі ситуація така, що у нас вкрай вигідні позиції для оборони порівняно з окупантами. Це з одного боку, і вони намагаються постійно щось штурмувати. А з іншого боку, у нас досить добре вже побудована саме розвідка і дальня розвідка. І через це ми постійно вражаємо. Ну, ми зараз кажемо про свою бригаду, навіть да, більш загальні мається про ЗСУ на цьому напрямку. Вражаємо склади БК, авіацію, артилерію. І зараз така ситуація, що навіть якщо у нас там на якийсь час не просуваємось, проте та кількість сил та засобів, які ми вражаємо в тилу, вона на порядки більше. Тобто тенденція така, що там по деяким пунктам це на порядки більше, ніж за всю першу частину війни. Тому і це дуже добре, тому що з військової точки зору сили та засоби навіть інколи важливіше в короткочасній перспективі, ніж там швидке звільнення якихось територій. Хоча понятно, що територія для нас це саме головне. Пане Олександре, а от що стосується переміщення сили військової противника вздовж лінії фронту, ну, враховуючи те, що дуже сильно підтискають вони там і під Авдіївкою в дечому, чи відбувається оця ротація підрозділів, армій? Наскільки вона масштабна? Я розумію, про що ви говорите, але якщо говорити про піхоту, треба розуміти, що наразі у них солянка така, що дуже інколи складно зрозуміти, який підрозділ. Тобто ясно, лише розвідка розуміється, але зрозуміти, який підрозділ. Тому що це не так, як було раніше, коли заходить один монолітний підрозділ, потім його заміняє інший підрозділ. Да? І вони чітко відокремлені, тому що це різна там вивішка, різний підхід, все таке інше.
озброєння. Зараз не так. Зараз це оці хвилі, вони складаються з мобілізованих, частково інколи транзек, інколи там по етнічним ознакам складені батальйони, тобто там з регіонів Росії і далі. І все, і оце воно постійно міняється. Тобто може бригада мінятися, але в цілому сенс немає такий, що професійну армію, яку можна там зробити там десантники, да, умовно, спецназ, сухопутні війська механізовані, вони вже так, це все стало таку солянку однотонну, яку важко навіть відрізнити. Щонайменш по тому, як вони воюють. Більше стає бажаючих здаватися в полон. Так, з одного боку так, з іншого боку ні, все залежить від ситуації. З одного боку так, мотивація у них дуже низька, а проте є два моменти. Перше, політруки досить активно працюють над ними, тобто мається на увазі, що вони показують різні там матеріали, намагаються їм розповісти, що українська армія робить там чинить якісь злочини проти полонених, все таке інше. От, тому і вони бояться. Але з іншого боку, ми намагаємось донести до них якісь нормальну, адекватну, правдиву ситуацію, інколи технічні засоби до цього, як коптер з гучним овцем. І тоді вони все ж таки здаються, і ми максимально намагаємося брати полон, тому що ми пам'ятаємо про наших полонених по всій країні, мається на увазі. Пане Олександре, ми вам дякуємо. Так, Олександр Бородін, пресофіцер 3-ї окремої штурмової бригади, був з нами на прямому зв'язку і з'ясовував, яка зараз оперативна ситуація на окремих ділянках фронту.